Окупаційні війська Російської Федерації здійснили інтенсивний обстріл Лисичансько-Луганської області і значно зруйнували житлові багатоповерхівки. Про це повідомляє голова Луганської ОДА Сергій Гайдай. За його словами, обстріл здійснювався з важкого озброєння. Наразі рятувальники врятували 5 людей, 8 евакуювали в безпечні місця і під завалами знайшли одну загиблу людину. Роботи тривають, інформація про загиблих та постраждалих у уточнюється. Біля 6 години ранку дійсно був обстріл з важкого озброєння і декілька будинків в Лисичанську, на жаль, зазнали просто значних руйнувань. Там панельні будинки, і вони, ну, як карткові склались.